Окупанти розбили їхню квартиру в Павлограді, але українці не покинули родину наодинці з лихом. За лічені години надіслали скільки грошей, що вистачило на нові двері та вікна ще й сусідам. Ракетний удар росіян по Павлограду завдав багато горя, двоє загиблих, 40 поранених. І десятки понівечених осель, одна з яких – родини Валерії. Вибуховою хвилею потрощило балкон, двері та вікна. На додачу ще й зник улюблений котик. Оговтавшись після обстрілу, родина взялася розгрібати наслідки, водночас шукаючи кота. Валерія наважилась попросити допомоги в людей в соцмережах. Вона прикріпила карту, але не думала, що реакція українців буде такою швидкою. Величезне дякую за вашу допомогу, за те, що ви пишете слова підтримки, за те, що репостите, за те, що надсилаєте гроші. Завдяки небайдужим українцям за кілька годин вдалося зібрати гроші на нові вікна та двері. Більш того, вистачило навіть замовити вікна сусідам – літній парі. Поки що в їхніх квартирах холодно та немає світла. Але родина радіє, вони живі і не самі, з ними весь народ. А ще котик знайшовся. Переляканий, він сховався між ліжком та стіною у спальні і довго не виходив. Попереду в родини капітальний ремонт балкону, на який потрібно ще 40 тисяч гривень. Та з такою підтримкою, яку надали люди, Валерія впевнена, все вдасться. Зробили просто дуже велику справу. Я вам за це дякую. І хочу сказати, що з такими людьми ми точно не пропадемо. Слава Україні! Thank you.